Україно, перекличка. Хто як? Київ. Тримаємо джавелінами на відстані удару. Сил вистачає. Харків. Вдарило сильно, але ми зібрані і злі, як чорти. Суми і Чернігів тут. Першими зустрічаємо. Першими на той світ проводжаємо. Прип'ять. Рвемо ворогів на рівні атомів. Бердянськ, Мелітополь, Нова Каховка. Ми з Україною. Трохи зайняті, але ненадовго. Охтирка, у нас гаряче, але ми в строю. Кропивницький, Полтава, Черкаси готові до коктейльної вечірки. Дніпро, впевнено захищаємо центр. Слава Україні! Житомир, готові відправити батька в пекло. Львів, Хмельницький, Франківськ тут. Приймаємо, годуємо, оберігаємо. Маріуполь і Волноваха. Вистояли в 14-му, встоїмо і зараз. Одеса. Таки вкажемо руським кораблям актуальний курс. Херсон в строю. Відбиваємося 24/7. Миколаїв. Надійно прикриваємо з півдня. Ви – герої. Тримаємось разом. Армія і місцева тероборона усіх захистять. Все буде Україна.